Всім доброго дня. Сьогодні ми в нашому відеоролику розкажемо коротко, як правильно доглядати малинові кущі. От, як правильно робити обробку, тобто кропити від хворіб, як правильно робити зелену та осінню обрізку. Тому що це важливо для того, щоб пізнішому ми мали хороший та якісний врожай. От. Скажу, що обробляти малину, тобто кропити від грибків, обов'язково треба біопрепаратами, тому що малина має короткий термін дозрівання, плоди швидко дозрівають, і ми хімічними препаратами не можемо користуватися. От, хоча дехто це робить, але це неправильно. Тому я всім рекомендую, це не реклама, це просто порада є. Є такі біопрепарати гаопсин, триходермін, після котрих можна вже за 3-4 дні споживати ягоди малини. От, зараз ми покажемо, як правильно робити обрізку. Це також дуже важливо, тому що якщо неправильно ми робимо обрізку малини, вона загущується, кущі буйно розростаються, але ягоди у плодів, тобто, немає. Тому ми зараз покажемо, як правильно робити обрізку кущів малини. От. Ми підійшли, якраз це є жовта малина. Є три етапи обрізки. Тобто, можна зрізати на зворотній ріст. Оця вже, цей пагін він вже відплодоносив. Його можна взагалі віддаляти. Віддаляється, тому що він в подальшому засохне. Він вже своє, як говориться, віджив. А ті кущі ми будемо залишати на наступний рік плодоношення. Я роблю два етапи обрізку. Чому? Щоб все бути з урожаєм, то я один пагін обрізаю от на таку відстань, а інший на зворотній ріст. Отак. Правильно. От. Цей пагін дасть потужний урожай весною. Перша малина, перші ягоди будуть потужні весною. На наступний вже другий період вегетації він буде ось такий. Він вже, бачите, тут був минулорічний зріст, він другого урожаю практично не дасть, буде слабенький. А оцей буде перший урожай дуже слабенький, але наступний, от зараз в такому часі, він буде потужний. Тому я роблю половину кущів, зрізаю так на метр, метр 10, а от ті на зворотній ріст. Це правильно. І суттєво ще треба знати, що треба розріджувати малину. 2-3 роки її треба розріджувати, зайво викопувати і або викидати, або пересаджувати. Тому що як є загущення, є конкуренція, і кущі хворіють, і погано плодоносять. От. А ті всі, які вже відплодоносили, ми вирізаємо. Це треба робити ще літом, ну не було часу, ми зараз це готуємо от, і обрізаємо. От. Тому я показав, одні кущі обрізані на зворотній ріст, от, звідси буде два пагони вистрілювати весною і будуть закладати плодові бруньки, тут буде ягода. От. А ті високі є, це висока обрізка. Вона перші ягоди буде мати хороші, тобто багато врожаю, а вже на другій треба буде видаляти. От такому ракурсі буде правильно зробити, як доглянути малину, щоб постійно бути з урожаєм. От. І ще малина дуже потребує багато вологи. Тобто поливати принаймні раз в тиждень під кущ 3-4 відра треба поливати води. Якщо цього не робити, ягоди будуть дрібні, і суцвіття погано будуть закладатись. Малина – це вологолюбива культура, тому я раджу всім поливати як частіше. Вона обійдеться без підкормин, без підживок, але полив повинен бути.